по-новому заповняти. Ця заява вже не дійсна. Спілкуйтеся з тими біженцями. Я де їх буду шукати? Під стінами Тернопільського центру надання адміністративних послуг сьогодні чимала черга. Тут переважно тернополяни, які безкоштовно надали своє житло переселенцям. Щоб за це отримати компенсацію від держави, мають подати заяву. Вони мені дали отаку от заяву, що треба заповнити. Через пару днів, ну я прийшла там в кінці місяця, ну знаєте коли, вони мені дали інший образець заяви. А тепер вимагають іще якусь іншу заяву, розумієте? Оце вже третя якась, яку я буду заповнювати. Тільки номер довідки треба. Вже паспорта ідентифікаційного того не потрібно. І по наново вже друга. Заповняй. Розкажіть, як ви сприйняли? Хорошо, мені замечательно. Ірина із Харкова стоїть у черзі разом із пані Наталею, адже живе у неї. Остання хвилюється, як заповняти нову заяву, адже частина переселенців, які жили у жінки, вже поїхали. Вони в мене з кухарів, з Буча, звідти. Зв'язку нема, ну не знаю, подаю заяву, що там буде сказано, не знаю. А це людина з Харкова. У ЦНАПі ж пояснюють, уряд удосконалив реалізацію програми «Прихисток» 29 квітня, тобто лише минулої п'ятниці. Наразі нововведення лише впроваджують, але очікують, що процес подання заяви спроститься. На сьогоднішній день вже затверджувати підписом внутрішні переміщення особи не будуть підтверджувати дані, які зазначаються в заяві. Лише власник приміщення, який безкоштовно надав можливість проживати внутрішні переміщеним особам, буде нести відповідальність і оформляти відповідно свою заяву. Щодо тих випадків, коли тимчасові жителі уже виїхали із приміщення, то тут, каже фахівчиня, теж не має бути проблем в оформленні заяви. Навіть якщо люди поїхали, щось уточнити буде, хоча вони, коли приходили, подавали до нас першу заяву, ми надавали їм роз'яснення і говорили про те, що коли відбуваються зміни у складі людей, які прихистили внутрішньо переміщених осіб, будуть відбуватися будь-які зміни, людина в той же самий день повинна повідомити Центр надання адміністративних послуг, подати відповідну заяву. У ЦНАПі додають, тернополяни можуть подати заяву на відшкодування до 5 травня. Нагадаємо, у межах програми власники житла, які безкоштовно селять переселенців, отримують близько 450 гривень на місяць за кожну прийняту особу, незалежно від віку. Ці гроші мають стати компенсацією витрат на комунальні послуги.